Доброго ранку, 8.30. Нова Поділля, випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. Трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявили поліцейські у Хмельницькому за ніч. Минулося без дорожньо-транспортних пригод, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. З її слів, на обох автошляхах, які обслуговує патрульна поліція, Н03 Житомир-Чернівці та М12 Стрий-Знам'янка, нетверези за кермом не було. На службу 102 за ніч надійшло 77 викликів, які, розповідає інспекторка, стосувалися в більшості галасу в нічний час та розпиття алкоголю в громадських місцях. Порушення правил дорожнього руху патрульні зафіксували 63 випадки. Це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехресть на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови водіїв за кермом. Розпочався місячник добровільної здачі зброї. Заступник начальника головного управління Національної поліції в області Валентин Білянський повідомив, жителі Хмельниччини мають змогу здати зброю двічі на рік – у квітні та у жовтні. За його словами, вся здана зброя ділиться на три сегменти. По-перше, йде перевірка на її причетність до криміналу. Чи вона не була ніде вкрадена, чи вона не була ніким загублена, а також, чи можливо з неї не було здійснено якийсь злочин. Після всіх проведених експертиз є декілька варіантів. Якщо зброя вона поламана, вона не має хазяїна, ніхто не хоче її використовувати або в подальшому перереєстровувати, вона йде на знищення. Якщо зброя належить громадянину або в колишньому належала його рідним, близьким і була знайдена під час ремонтних робіт, у нас дуже багато таких випадків, людина має змогу зареєструвати її у встановленому законом порядку. Якщо вона має кримінальне минуле, відповідно вона приєднується до кримінального провадження як речовий доказ. І вже в подальшому проводиться розслідування, в першу чергу, звідки цей громадянин взяв цю зброю. За статтею 263 Кримінального кодексу України за зберігання зброї без відповідних дозволів передбачено покарання від 3 до 7 років позбавлення волі, каже Валентин Білянський. Учасники АТО і ООС в основному здаються гранати, тобто, які привезли, можливо, як сувенір, але в подальшому зрозуміли, наскільки це є небезпечно і що за це може бути передбачена кримінальна відповідальність. За словами Валентина Білянського, коли людина добровільно здала зброю і не вчинила з нею будь-яких протиправних дій, така особа звільняється від кримінальної відповідальності. Нову тисячну купюру показали в банкнотно-монетному дворі Національного банку. Вона з'явиться в обігу 25 жовтня. Як виготовляють банкноту та хто на ній зображений, розкаже Влада Прізова. Перший етап виготовлення купюри – нанесення рельєфного зображення. Саме в цьому цеху друкарські машини роблять перші малюнки майбутньої банкноти. Ось ці зображення, які тут, ось вони записані, тобто вона передає сітки і фарби на папір. Інтагліо форма – це вже гравюра, вона під тиском в прямому сенсі видавлює рельєфні зображення. На лицьовому боці тисячної купюри зображений один із засновників Української академії наук – учений Володимир Вернацький. На звороті – президія Національної академії наук. Над дизайном працювали близько року. Тисячна банкнота має близько 20 ступенів захисту, розповів представник Національного банку Володимир Тищенко. Водяний знак проти світла, ви знаєте, повторює портрет Володимира Вернацького. Цифрове позначення номіналу – 1000, теж проти світла ви можете побачити. Рельєфні елементи, портрет, позначення номіналу, знак для людей з послабленим зором. Відчувається на дотик, так звана тактильність, знак на суміщення. Якщо проти світла ви дивитесь, ви теж побачите номінал 1000. Закисні стрічки, введена в товщу паперу, віконна, на якій видно позначення номіналу. У цій частині цеху перевіряють якість купюр. От бачите, ось помарочка, бачите? І це вже вибракована купюра. Її виріжуть, вона піде в брак. Вибраковка йде купюр на цьому пристрої. На останньому етапі виробництва суцільні аркуші ріжуть на окремі банкноти. В одній готовій упаковці тисячних банкнот – 1 000 000 гривень. Їх перевіряють на штрих-коди та етикетки. В обіг 1000 гривень введуть з 25 жовтня. Спочатку випустять близько 5 мільйонів таких купюр. Влада Прізова, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Створити музей-магазин «Різдва» та Нового року планує краєзнавець Ігор Байдак. Про це він розповів журналістам Суспільного під час відкриття музею кав'ярні з колекцією фігурок слоників. Каже, давно колекціонує новорічні ретро-іграшки, а ідею музею «Різдва» запозичив в Угорщині.
Ви заходите, там цілий рік Різдво, Новий рік, дивовижна виставка, музей, а також можна придбати щось на пам'ять, бо ж не всім виходить на Новий рік. І ти навіть літом відчуваєш себе вже ту атмосферу, щось купуєш, привозиш і на Новий рік згадуєш, де ти був. Отакий наступний проект би хотілося реалізувати. Близько 20 інструкторів з водіння автошкіл обласного товариства сприяння обороні України сьогодні змагатиметься у вправності фігурного водіння легковиками. Голова Ярмолинецької районної організації ЦОУ Микола Трембач повідомив, після 4-річної перерви змагання інструкторів відновили задля підвищення їхньої кваліфікації. У програмі змагань 7 фігур, які кожен учасник має виконати на навчальній автівці без похибок та найшвидше. Розпочнуться змагання об 11-й годині на майданчику для водіння Ярмолинецького районного відділення ЦОУ. Наша знімальна група працюватиме на цьому заході, і хто з інструкторів водіння переможе, ми дізнаємося в наших сьогоднішніх денних випусках новин. Зараз я передаю слово колегам із ранкової програми, а ми з вами зустрінемося о 13:30. До побачення.